Улеля. Угу. Це дуже тривожна мелодія. Вона буде всю програму з нами. Та блін. Опять? Я ж тобі казав, це червона нитка. Так я думав, що на кожному гравці. Люди заради цієї мелодії нас і дивляться. Це тільки композитор, мабуть, дивиться. Він всім забирає всю сім'ю. Ви совершенно праві. Нормальна реакція народної артистки. Я хочу зафіксувати цей момент. Ось щойно ми дізналися, як же ж виглядає емоція радості від Тіни Кароль. Вона виглядає приблизно так. Це вже мем. Просто... А може просто Тіна намагалася імітувати чайку чи альбатроса, який летів над Теодором. Теодоре, розкажіть, будь ласка, за яких обставин і що підштовхнуло вас до такої оказії, як просто подолати цей величезний Атлантичний океан? Да, случайно, я взагалі перебачить вийшов, а тут понесло. А жінка така, ти де? Та я скоро. Жінка сказала, винеси мусор, я добре. Да. А питання? 2 місяці. Капець, від солі, говорять, з розуму сходять на воді, в морі, як ви тримались? Тіна каже, що вона, коли солі? Приймає ванну, кидає такі солі. І скажи сама. І просто... Да. Джентльмени, розкажіть, будь ласка, а як у Кушового з інтуїцією? Поскольку он нас взял, по-моєму... Вот это да! Нормальне начало! Я вважаю, що на цьому спілкування з вами ми закінчимо. Спасибі. Бачимо тут... Зірок. Десь я вас бачив, десь я вас бачив. О, Господи, десь о, Господи. На танцполі. О, Господи, десь... Знаєш, просто всі, хто приймає участь в танцях з зірками, я просто по собі. Я кажу, що думаю, так, зайду на 2 ефіри, там... А ти був вивчив, в танцях? Так. Серйозно? Ти ще отакий був. Ні, а в якому сезоні? В другому. Одразу після президента. А що, Порошенко теж танцював? Та ні, йому вже не до танцю. Прикрита немножко. Может, какая-то ассоциативность. Может быть, типа вот да. Прячется за шляпой, поэтому... Хотя я думаю, что она не совсем страшная. Вообще странная формулировка. А Мишина вміє робити компліменти? Може, то я там повинен стояти під цією категорією. Страшна модель. Ні? Пішов Женя на кастинг, приходить, каже, добрий день, тут набирають страшні моделі. І йому кажуть, так. Він каже, можна мене? Він каже, ви знаєте, ви занадто страшний, щоб бути страшною моделлю. І тому от він ходить і мститься зараз після цього усім. І подивився на вас таку гарну дівчину і каже, що ви страшна модель. А ви нам зараз скажете, так це? А якщо ні, плюньте йому в око. Може, це ти автор? Тебе страшна модель чи ні? Ні, вона красива, напевно. Ми програли, коротше. Давайте. А, це ж музика, чекай. Та ну надо ж композитору. Німного лістануть. Там капає. За кожен роялті. 13-й, як вас звати? А, Данило. Данило, яке гарне королівське у вас ім'я, не то що. Серьезно? А чого, а ти теж кошовий? Ти кошовий отаман? Да. Він король, добре. А ти кошовий? Дякую. А... Ви еко-супергерой. Так, да, композитор там. О. Чувак стоїть перед жінкою і каже, то ми є. Да. Бачиш, ти казала, що я нічого не вмію. Добрий вечір, мене звуть Ілля. Ілля. Сьогодні просто підбірка імен. Ну це точно не номер 2. Вероніка, Теодор, Ілля, Данило. Просто розкіш, а не програма. Так, Женя? Так, Серьоза. Найкращий каратист світу. Давай. О, подожди, автор. Ні, серйозно, це хтось писав же ж, да? Или просто хтось... Потап. Просто хтось... Це його найкращий твір. Понятия не имею. Вообще ни одной идеи пока. По поводу этого. У нас есть идея на страшную модель, но... Все уже, я ее увидел. Да ладно. Можно поменять? Кого? Группу підтримки? Запросто. Так, ви троє з верхнього ряду, пересядьте. Чи цими золотими руками Настя співає, чи ні?
Коля, иди сюда, опять твое музло, да? Да, да. Папа! На шубу. О, боже. А как будет слово «притула»? Есть дактиль, а есть жесты. Жесты обозначают одно слово, а дактиль обозначает, ну, это буквы, алфавит. Имена, название организации каких-то. Поэтому «притула» будет целым дактилем. P-R-I-T-U-L-A. Боже, який я красивий. Золотий, Сережа, золотий, Сережа. Спасибо вам большое. Ви стоїте і думаєте, візьму я підказку на дотик. Підходите ви до цієї шафи, в якій заховався чоловік. Там є 5 отворів. Запихаєте руку в один з отворів. Намацуєте там підказку. Не хочу. Підходите і кажете, я вважаю, що це категорія такату. Я стесняюсь. Та що ж тут соромиться? Я ж бачу, в яких ти сукнях на танцях ведеш. Понимаєш? Вже нема що соромитися. Тіна. Ну, ти його помасаєш чи ні? Той номер 4. Ні. Ні. Ні, не піду. Сказала, як відрізала. Там але, Жень, що ти взяв камеру, що ти знімаєш? Хай руку. Он заулибався. Та він все время улыбиться. А можна тільки в одно засунути? Так. Тільки один раз? Так. Ну, але так, пошукай, пошукай, добряче. Це виглядає не дуже, я тобі скажу. Друзі того дядька будуть казати, ти знаєш, хорошо, що тебе Женька мацава не тіна. Так даже веселей. Так даже веселей, я тобі скажу. Смотри, що він танцює. Жека, він почав танцювати там. А це просто штани, що? Шукай краще, запхай по плече, стань на коліна. Та як це виглядить, Сережа? А подсказку нащупал? Не, только что были брюки, теперь просто дал подсказку. Алло, мужчина! А ну еще дай. Опять эта музыка. Ему помацали, он должен сказать, что он солнечный чернобыль. Ну вы должны уже признаться, точно. Такая людина вас мацала. А вы, бачите, і такі питання не задають? Дамам. Давайте так, в який клас ви ходите? Ну, я просто маленька, я везде влажу в какие-то детские гробики, коробки, чемоданы. Убила сейчас, блин! Яке в нас класне шоу! Весело! Ну, и мне вроде, наверное, не очень жалко, они меня то поджигают, то топят, то закапывают. Ми беремо категорію «Одягнула батьківщину мати»? Я боюсь, подождите. Ну а чого ж ти боїшся, якщо поряд з тобою Женя Кошовий? І Кристина пішла. Подожди, остався каратіст мені відкритий. Може, це та жінка? Дудельзак – це якась взагалі... Та це він видумав. Какая-то часть тіла, я не знаю. Номер 6, вітаємо вас. Здравствуйте. Як вас звати? Мене звати Анжеліка. Анжеліка, боже, який сьогодні парад красивих імен. Ти Женя. Сережа. Сережа. Фу. Скажіть, будь ласка, коли ви слухаєте пісні Тіни Кароль, у вас не з'являється бажання от просто лупанути? Дати. От просто так от розбігтись і зі всієї сили мастер, просто... Вообще. Як оце називається, коли такого... Отак і так. Ха! Віртухан. Віртухан! Скажіть, будь ласка, чи є ви тою людиною, яка знає, як по-каратистськи сказати слово «віртуха»? Ви знаєте, Тіна, я могла б бути, мабуть, лучшим шопоголіком в світі. Именно этим я занимаюсь в свободное время. Ну, конечно, когда я не занята тренировками и соревнованиями. Поэтому, да, вы угадали. Класс! Сегодня Тина Кароль вскрылась. Сейчас, если я 10 секунд в нокауте, это не значит, что вы меня сильно ударили. Может, мне там комфортно. Встаньте, пожалуйста, в правую стоечку ко мне. Ну, хорошо, в левую. Вот так, извините. Ну, лучше так, да. Сорян. Сначала я разомнусь, поэтому просто ладошки вот так поставьте. Вот так? Дивись, склади вот так руки и сразу молись. Я больше к тебе не приду, Сережа. Ты не сможешь ходить больше. Скотина. Сейчас я разминаюсь, ничего страшного не будет. Ага. Вертуха! Сонячний чорнобриль. Хоч що? Про що це?
Людина думає, що вона чорнобривець, хоче, щоб її нюхали. Такої хої все рівня. Каже, я перепрошую, не бачили тут бджола ніде не літає, ні? Вона трошки... Сьогодні... Скажіть, будь ласка, Володя, чи ви є тою людиною, на яку дивляться молодиці, ви так на тин сперлися і кажете їм: «Ей, молодиці!» А вони: «О Боже, сонячний чорнобривець!» Ви переглянули виставу? Ага, одного актора. Володя, скажіть, будь ласка, ви сонячний чорнобривець? А якщо ні, то так. Що ти кажеш? Це ти який день працюєш, це чувак? Це отой винуватий. Ото Саша. Я до дирзаки почав мені розказувати. Не треба, рано, каже. Ура. Але не далі, ніж це коло. Стань всередину цієї телевізійної яйцеклітини. Не дивіться на мене номер 4. Я не буду вас мацати. Помогло тобі? Да. Чино. Він все рівня липиться, четвертий. Ну-ка де? Це ви та людина, яка зробила з Кошового людину, яка може зібрати 7 палаців України. 10. Ти 10 зібрала? Спочатку 7, потім 3. Ого! Так після цього можна взагалі років 8 не працювати. Скажіть, купити, будь ласка, той палац. Вероніка, ви робили з Кошового... Кароль. Ти ще скажи, ви робили з Кошового конфетку. А в нас просто на конфетку кажуть коник. У вас де, музика, в баражі? Музика. В баражі, кажуть там у вас. Каже Тіна Кароль, що ви доглядаєте за чужими руками. Тобто, ну, ви знаходите десь чужі руки, приносите додому, садите їх в грядочку, отак, от, пальцями вверх, і ходите так з лічкою, поливаєте, а вони проростають такі ручища. Господи, що ти мілі? Я просто собі не маю зрозуміти, як це доглядати за чужими руками. Та може манікюрщик. А може хоп-хоп-хоп. Хоп. Та, доглянув? Доглянув? О-о-о. Ти дивись, бо зараз кольцо він зніме. Тобто ви одягали на Майдані? Та ні. Ото стелу? На Майдані жінка-українка. А яку? А це батьківщина мати, що там яка з печем. На Печерську. А на Майдані жінка-українка. А її одягали? Звісно! На ніч її завжди приїжджає Ілля, вдягає на батьківщину мати пеньюар.